Доброго ранку. У нас таких суттєвих змін нема за цю ніч. Не було повітряних тривог, слава Богу. Будемо надіятися, що і в подальшому так буде. Місто працює в штатному режимі. Ми всячески допомагаємо нашим військовим. У нас дуже тісний контакт із нашими силовими структурами. Хочу сказати, що ми працюємо в штатному режимі, виконком працює, штаб працює цілодобово, всі на місці. Ми сьогодні вже зранку відправили ще 3 автобуси дітей, але я хочу проінформувати вас, що ми вже конкретно не відправляємо куди, тому що вже закінчились наші можливості розміщати людей, чи це в Румунії, чи це в Угорщині, чи це в Болгарії. Ми через зелений коридор допомагаємо людей, дітей в першу чергу, доправити до кордону Румунії. А далі вже всі по своєму напрямку, по домовленості, хто де, як з ким домовиться. І якщо будуть ще бажаючі, ми також можемо сприяти цьому. Я хочу сказати, що це дуже велика справа, тому що в нас є люди, які самі добираються до кордону, добираються декілька суток. Двоє, троє, четверо суток, а ми відправляємо за декілька годин. Так що, будь ласка, звертайтесь. Я думаю, що якщо будуть ще заявки, то ми ще зможемо відправляти людей до кордону. Ми відправляємо до парому Орлов-Кайсак, чи до, яка йде на Румунію. А так, в принципі, все в штатному режимі. До зустрічі.